Сьогодні ми приступаємо вже до розробки техніко-економічних обґрунтувань, бізнес-плану, які дозволять нам, якщо все піде добре, отримати інвестиції і модернізувати близько 50 будівель бюджетної сфери, це школи, дитячі садочки. Кілька днів назад отримали енергоаудити, які були зроблені експертами GSM. Там запропоновані певні заходи в 5 бюджетних будівель, це те, що вже ми встигли трошечки проаналізувати. Десь це заміна або покращення там ситуації з вікнами, бо є певні технічні питання, де в певних школах, на певних об'єктах це може бути ізоляція, це може утеплення. Бути встановлення утеплення стін, криші, підвалів, встановлення індивідуальних теплових пунктів, заміна системи внутрішнього опалення в будівлях. Крім того, буде наше співфінансування міської ради, яке теж передбачено цим проєктом. Але загалом орієнтуємося десь на суму близько 8-9 мільйонів євро. Це дуже великий крок вперед, дуже великий. Ми сьогодні втрачаємо, і власними силами ми це реалізувати не можемо. Нам дійсно потрібний і досвід європейський.